Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого ефіру приєднується Юрій Чорноморець. Він є релігієзнавцем, богословом, а також снайпером. Пане Юрію, добрий день. Вітаю вас в ефірі. Доброго дня всім. Хочу декілька тем з вами обговорити і як з богословом, і як зі снайпером, але хочу почати все-таки з релігії. Ми бачимо те, що після тих промов Путіна, так, про те, що є такий підступний захід, що там сатаністи, ми все більше чуємо з російського боку про те, що вони хочуть подавати оцю війну, ну це вже, мені здається, щось нове в їхній риториці, як священну. І більше того, ми побачили, скажімо, такі вислови щодо сатанізму з боку таких дрібних фігур російських. Там є такий актор Охлобистін, є такий актор Півцов. Всі вони говорили, що тут в Україні Росія буде боротися з сатанізмом саме. Як ви це оцінюєте? Як ви оцінюєте перспективи того, що зможе Кремль продати цю війну своєму населенню як священну? Справа в тому, що ця доктрина вже доволі давно розроблена Дугіним, да? І ще з початку 2000-х років Путін симпатизував цій доктрині і всіляко підтримував теоретиків і практиків цього спрямування. І згідно з їхніми уявленнями, Захід є територією зла, і відповідно це таке сатанинське зло, там антихристове зло, яке видає себе за добро, але насправді є злом. І це необхідно для чого? Для того, щоб повністю мобілізувати все населення. Це їхній останній аргумент, як би завжди, для гіпермобілізації. Росія – це завжди гіпермобілізація всіх ресурсів, всіх людей. І друге, це їм це важливо для виправдання, що раз це остання війна з таким якимось злом, то в цій війні виправданими є будь-які засоби, в тому числі виправданим є геноцид по відношенню до зрадників. В їхній картині світу ми якби повинні належати Росії, а ми є зрадниками, які ось переходять на бік Заходу. І тому по відношенню до нас можуть бути ще більш радикальні заходи, геноцид, наприклад, ніж по відношенню до народів самого Заходу. І це давня доктрина, їй більше 20 років, і вона так чи інакше просувається Путіним, його оточенням, ФСБ, ГРУ і тому подібне. Тобто для внутрішнього вжитку в цих спецслужбах ця доктрина проповідувалась доволі давно. Тут вона вийшла наружу вже з 2015 року, її проповідує патріарх Кирил, не лише з початку війни, да, з 2015 року. І можемо сказати, що ця доктрина на сьогоднішній момент після початку ось Великої війни, після 24 лютого, взагалі стала відверто нацистською за всіми ознаками. Якщо брати класичні класифікації, да, то все-таки нацизм – це така вища форма фашизму. І вони від фашизму італійського типу перейшли до нацизму. І в тому числі ось за допомогою таких псевдорелігійних аргументів, про якусь особливу їхню культуру, про якийсь особливий їхній релігійний простір. І ми бачимо, що вперше патріарх Кирил додумався до того, що православ'я ніколи не проповідувало про те, що ті воїни, які загинуть на цій війні, вони ніби попадуть в рай. Це така ісламська доктрина, деякі її елементи були в західному християнстві в часи хрестових походів. Але православ'я принципово завжди заперечувало, навпаки, звинувачувало католиків, там, що це єресь. І в християнстві не може бути такої доктрини, не може бути такого розуміння війни, оскільки війна – це завжди трагедія. А тут патріарх Кирило до такого додумався. І все це видається за громадянську певну релігію. Тобто це така ідеологія, яка підмінює релігію. І вона зустрічається з побідебєсієм їхнім традиційним, на це прививається. І ось все це, власне, вкладується від верхів, від промов, ми бачимо, Путіна, від промов на мітингах, закінчуючи, коли їхні якісь говорящі голови приходять в воєнкомати і пояснюють людям, навіщо вони йдуть воювати. Вже, наскільки відомо, і жодних інших аргументів не залишилось, оскільки вони
прийшли сюди в Україну, ніде тут росіян, яких нам треба було б звільняти, не побачили. Ну, от саме ви говорите про так званий православний джихад, мені здається, також про це вже говорив цей Охлобистін. І дійсно, з боку Кирила Гундяєва ми чули про те, що смерть змиває всі гріхи, тобто не тільки ви позбавляєтеся ви іпотеки, так, а ще й гріхи змиває. Але ж здається, що росіяни, вони не дуже релігійні, так? Можливо, там на Пасху яйця пофарбувати або іконку оце поставити на панельку в машині. Чи ви особисто на війні зустрічали таких православних джихадистів? Ні, ми знаємо, що існує так звана православна армія, і вона воювала на Донбасі, існують віруючі люди серед козаків, але в цілому тут справа в тому, що з релігією взагалі, з православ'ям в Росії катастрофа, тому що, ну, скажімо, на початку цього правління Путіна, то віруючих людей було 2% населення, які ходили в храми. Зараз взагалі 1,6. І відповідно Росія, це з точки зору того, скільки в них віруючих, це вимираюча країна, там мінімальне дійсне християнство. І при чому ходять, ясно, що в основному жінки. Ці жінки зазомбовані, прямо як сектанти і все. І серед цих жінок вирізняються окремі ось такі православні активісти, які мають теж такий світогляд дуже дивний, і вони ніби імперія добра і воюють з світовим злом. Але що характерно, ці активісти, як правило, не рвуться на фронт, а навпаки там втікають зараз, зокрема. І це все дуже важливо, оскільки це фактично показує нам, що це така бувша християнська країна, якщо вона взагалі колись була дійсно християнізована. Вся ця християнізація в Росії завжди була зовнішня. І для самого народу, на відміну від України, церква, вона була частиною державного механізму. Наприклад, вони не хотіли там жертвувати ніколи на ремонт храмів і тому подібні речі. Оскільки ну і попи це працювали на КДБ завжди. Ну така була думка, я ще не помиляюся. Ну, до цього вони працювали на царя, на державу, потім на КДБ. Це в Росії було розповсюджено. Зараз Україна відкрила архіви КДБ, і ми бачимо, що, наприклад, там усі делегати собору Руської православної церкви, які обирали там патріарха під час Великої Вітчизняної війни, вони всі були агентами КГБ там і тому подібні речі, або всі єпископи без всякого виключення були агентами, більшість священників. Ну, це така доволі трагічна ситуація, але знову-таки агентом можна було бути по-всякому, і знову-таки можна було, якщо ти рядовий священник, то уникнути цього. Ми відкриваємо архіви, бачимо, що, наприклад, священники, які були нашими родичами і так далі, не зря вони все життя юродствували, оскільки вони просто відмовлялися співпрацювати з КГБ. От, а зараз, я так розумію, це вже в Росії такий добровільний шабаш, коли вони обслуговують державу, навіть тоді, коли КГБ їх до цього не запрошує. А як ви це пояснюєте? Ну, тобто, той же самий, окей, Кирило цей, так, ну, дійсно, він не може відмовитися, ну, тому що така в нього велика посада. А от ті попи на місцях, вони також просто бояться саме за те, що, ну, це прикормлене таке місце тепле, так, і вони можуть, ну, їх можуть позбавити цього місця. Як ви пояснюєте те, що на низовому рівні також оці священники, так звані, що вони там хрестять чи там освящають оцю військову техніку з цими нацистськими зедами? Ну, тут справа в тому, що коли вибрали патріарха Кирила, то були дві стратегії розвитку. Перша стратегія була пов'язана з тим, що все-таки людина була більш-менш грамотною, і можна було, скажімо так, працювати на дійсне там просвідчення цього народу. Він дуже швидко від цього відмовився, і він заявив, що ми повинні проповідувати таке православ'я, яке б розділяв би звичайний рядовий росіянин, який дивиться телевізор, і що він повинен підтримувати мене, мої, власне, всякі меседжі, так само, як він підтримує, ну, скажімо, рідну команду футбольну на футболі. Прямо ми повинні проповідувати ось таким людям, які сидять перед телевізором з бутилкою пива. Ну, тут він проповідував, і якби ми можемо сказати, що
це якби заходить, тому що це мракобесіє, воно якось заходить в російський народ, як такий шум, от, як таке вже кінцеве виправдання, навіщо вони воюють з усім світом, але, скажімо, це не приводить до того, що люди з'являються в храмах, навпаки, люди з храмів втікають і... Втеча з храмів стала масовою. Тобто люди, монахи уходять з монастирів, відмовляються від монашества, священники відрікаються від священного сану. Це масовий рух в Росії, що люди розстаються ось з таким російським православ'ям і, скажімо, або виїжджають на захід, і там шукають, де вони можуть, в якій церкві там бути, або взагалі стають атеїстами. Давайте поговоримо тоді про наше українське мракобесіє. Тут з'явилася новина, зараз дуже-дуже коротко її зачитаю. Очільника Києво-Печерської лаври митрополита Павла, він же Петро Лебідь, також відомий на прізвисько Паша Мерседес, його перевіряли на кордоні з Молдовою, нібито через підозру у вивезенні цінностей. Сам Паша Мерседес зазначив, що віз там 3 куплені ікони, що вони не становлять історичної цінності. За словами настоятеля лаври, ситуація завершилася мирно, і він подарував правоохоронцям, які його перевіряли, шоколадки і календарики. Ну і ця така зворушлива новина, вона нагадує нам про те, що в нас є частина п'ятої колони, і тут ми маємо на увазі саме Московський патріархат, УПЦМП, так? Які стверджують, що вони не Московський патріархат, але ну, ми бачимо ну, дуже багато колаборантів саме з цього боку. Як ви гадаєте, чому, скажімо, українська влада обходить стороною саме московський патріархат, які там можуть бути, якою там може бути небезпека? Ну, я так вважаю, що для московського патріархату в Україні закони не писані. Тобто Павло просто не мав повного пакету документів, він там керувався тим, що є такі-то документи, він сам собі їх виписав, а є інші, власне, правові норми, які потребують там, скажімо, щоб він віз експертизу, що ці ікони не становлять там художньої цінності і тому подібне. Крім того, говорять, він віз пачку сусального золота навіщось. Ну, там один листик він вартує там $1000, краще б гроші віз. Ну, ми пам'ятаємо, що він через кордон посилав своїх наближених теж в Москву там перевозити 65 тисяч євро кілька років тому, здається, 2 роки тому назад. Ну, скажімо так, тут якби взагалі для нього закон не писаний, тобто він почав свою діяльність, коли він вчився в Москві, вернувся тут в Україну, в тому соборі, де він служив в Червонограді, він зруйнував сімейне надгроб'я Адама Кіселя, йому за це нічого не було, там величезне надгроб'я, пам'ятник історичний нашого українського народу, це ж Адам Кісіль, все відоме. Фігура часів Богдана Хмельницького, все це зруйнував. Потім він будував хаотично на території лаври, це привело до обвалів в печерах. І там була яма, там 6 на 6, і все це довелося там реконструювати, засипати і тому подібне. Все з рук сходить. Він 1000 разів там порушував всі домовленості, які є про оренду лаври, тому що лавра, вона ж не належить, вона в оренді, а власне є договори з заповідником і так далі, причому наглою порушував. Це абсолютно відомі речі, але йому ніякі закони не писані, завжди є люди, які його покривають, які його прощають, при тому, що знаючи, що людина абсолютно є взірцем аморальщини всякої, і, напевно, немає гріха, якого б не мав би владика Павло. І якби це людина, яка повністю суперечить тому, яким повинен бути християнин. А чи ми розуміємо, хто ці люди, які його постійно покривають? Ну, тому що ми, наприклад, знаємо про те, що багато грошей жертвував екс-нардеп вже від ОПЗЖ Вадим Новинський, так? І там його оточення, там можна назвати інші імена, так? Що от саме вони були такими спонсорами Паші Мерседеса. А от зараз, коли Новинський пішов з Верховної Ради, чи можемо ми зрозуміти, хто зараз? Чому нічого, так як ви кажете, не писані закони для цього настоятеля Києво-Печерської лаври?
Ні, йому не треба жертвувати. Він і сам багата людина, яка має там будинок навпроти родини матері в 540 квадратних метрів. Там, ну, навіщо йому жертвувати щось? Справа не в цьому. Справа в тому, що якби він там дружить з половиною конче заспи, і всі бояться, що якщо владика Павло когось прокляне, то людина може або захворіти, або померти. Тобто ставляться до нього як до такого мага, колдуна. І відповідно це феномен, тому що намагаються не чіпати весь московський патріархат, навіть за колабораціонізм, за інші порушення законодавства. Тобто Українська православна церква, так звана московського патріархату, вона вела систематичну інформаційну війну проти України з вересня 2014 року. Ніхто за це не поніс покарання жодного, ні на жодному рівні і так далі. Тобто тут якби вже якби таке систематичне нехтування тим, що необхідно до цих людей застосовувати норми законодавства. Але для них таке виключення. А для владики Павла це особливі такі привілеї, що він може робити все, що завгодно. Тут цікаво інше, навіщо він уїжджав в Молдову. Справа в тому, що... Може, він боїться ядерного вибуху, знаєте, вивозить щось там. Ні, це у вас версія, дивіться. Справа в тому, що якби зараз вже відомо, що єпіскопи, які були на окупованих територіях, священники там і так далі, там серед них є колабораціонізм. І вже треба приймати рішення по тих людях, які відповідно підтримують політику Путіна, і відповідно вже далі затягувати нікуди, треба збиратися в Києві митрополиту Онуфрію разом з відповідно там синодом або навіть ширше з архієрейським собором, і приймати якісь рішення по цим людям, або тимчасові, або постійні рішення. Ну і один з людей таких, який, скажімо, займав позицію таку, що треба ждати освободітелей, не можна оце розводити так, про української політики і так далі, це владика Павло. У нього конфлікт там з половиною монахів Лаври, тому що не дивлячись на те, що монахи Лаври їх там виховували в такому проросійському дусі, половина з них зараз виступає дуже радикально з проукраїнських позицій. В нього відповідно конфлікт і його хочуть відповідно напевно зняти. Ну, маючи такі роздуми, що, напевно, мене будуть знімати, він відразу по класичній своїй схемі, яку він не раз застосовував в минулому, що кожен раз, коли його хотіли зняти і призначити там на якусь рядову кафедру в Чернігів, або відправити повністю на пенсію, що він робив? Він відразу робив вигляд, що він захворів, або його отруїли якісь вороги, і він ледь живий і так далі. Ну і відповідно митрополит Онуфрій, як абсолютно безпринципова людина, відразу жалів його, що ось людина майже при смерті, треба його пожаліти, не знімати з посади, почекаємо, поки виздоровіє. Тому... Чи поки помре? Ну ні, ну поки виздоровіє. Ясно, що він нічого не помре, він як чахлик не вмирущий. І відповідно це така його... Ну, політика, і відповідно він би зараз виїхав кудись би там в Італію чи ще кудись, отримав би якісь документи псевдомедичні на руку, що ось мене дослідили, і я весь такий хворий на всі місця, і отруєний, і вообще проти мене вороги та там скрізь, і не знімайте мене з посади. Так що я думаю, це така інтрига. Відповідно, впереддень якихось можливих рішень з боку митрополита Онуфрія. Тому що тягнути далі нікуди. Бо якщо ти ніяк не реагуєш буквально пару днів, то виходить, ти солідарний з усіми тими людьми, які від Української православної церкви Московського патріархату були присутні там на цьому шабаші, на акті приєднання ось чотирьох анексованих територій, да, а там був цілий митрополит, там були ще священник, там був архімандрит, настоятель якогось монастиря, і відповідно все це твої представники. Якщо ти ніяк не реагуєш, то відповідно мовчання – знак згоди, значить ти сам такий, що чекаєш освободітелів, якби вони приперлися, ти сам би теж в аналогічних зібраннях брав би роботу, брав би участь. Відповідно, це вже ставить питання про те, що ти тут робиш.
По-хорошому, звичайно, треба було би просто вже ставити питання державі про дві речі. Перше, це прийняття закону, який би прямо забороняв би будь-які зв'язки, формальні і неформальні, з релігійними центрами в країні-агресорі для всіх. І у випадку, якщо доказано, що релігійне об'єднання має, ну, наприклад, неформальні зв'язки, як вони до цього часу зберігаються, да, то тоді таке релігійне об'єднання розпускається. Як ви гадаєте, чому цього не відбувається? От ми забороняємо проросійські партії, закриваємо проросійські медіа, і звісно, що це має, ну, сенс, величезний сенс. Чому не з'являється отакого закону, про який ви говорите, про те, що, ну, не можуть релігійні установи співпрацювати з країною-окупантом? Оце для мене дивно, тому що було кілька законопроєктів, я вважаю їх недовершеними, тому що вони повинні бути простішими, яснішими. І тут дуже проста логіка. Наша держава чомусь вона займає таку позицію покровительства Московському патріархату. І вона говорить весь час про те, що ось якщо ми візьмемо, заборонимо, то європейські інституції будуть говорити нам про те, що ми порушуємо права людини. Ні, якщо ми беремо і за конкретну випадки колабораціонізму і так далі, крім того, що ми беремо конкретних колаборантів, якось судимо там, чи принаймні ведемо розслідування, ми беремо, розпускаємо релігійну організацію, в яку входять 12 тисяч конкретних юридичних осіб, конкретних приходів, монастирів, семінарій і так далі. І всі ці 12 тисяч, вони отримують право на самовизначення. Будь ласка, ми вас розпустили, об'єднайтесь, назвіть себе там істинно Українська Православна Церква, чи назвіть себе, я не знаю, там, ну, я будь-яку назву прийміть, або приєднуйтесь до ПЦУ, робіть, що хочете. Ну, тобто, перед кожним тоді буде вибір, якби, який ти можеш зробити. І хай вільно зроблять цей вибір. У нас, згідно з законом профільним, є 8 стаття профільного закону, що, відповідно, окрема громада або окрема ця релігійна одиниця, вона має повний вибір, власне, в яке релігійне об'єднання входити. Якщо релігійне об'єднання от воно себе заморало, то можна входити. Ну, це як ми взяли, заборонили ОПЗЖ, да? Але ж ми депутатів на місцях і так далі, ми їх не позбавили мандатів, вони там зараз входять в інші об'єднання або утворюють свої. І тут таким же самим чином треба діяти. Якщо це релігійне об'єднання себе повністю дискредитувало, то нехай пройде таку перезагрузку. Якщо по ходу цієї перезагрузки багато їхніх громад, монастирів, семінарів приєднається до Православної Церкви України, це буде саме те, що буде вигідно Україні. Оскільки ясно, що самостійна автокефальна церква – це завжди надійний союзник суспільства в цілому, і надійний союзник держави. Ну, поки що ми бачимо, що Московський патріархат не дуже хоче приєднуватися до ПЦУ. Пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову. Юрій Чорноморець, релігієзнавець, богослов і снайпер, був з нами на зв'язку, говорили і про так званий православний джихад, про який говорять наші вороги, ну, тобто російські окупанти, ну і про те, що відбувається в УПЦМП, Українській Православній Церкві Московського Патріархату, і чому вона ще існує. Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.